Святкування Дня міста організатори поєднали із акцією збереження природи в один проєкт «Інша планета». Збудували також тематичну фотозону «Місця для відпочинку». Однак родзинкою став рок-фестиваль. Дня міста завжди робляться якісь такі роботи, що зв'язані з розвитком соціальної інфраструктури, соціально-економічним розвитком міста. Ремонтуються тротуари, будуються нові дороги, дахи, але дуже хочеться, щоб гарним підсумком всьому цьому був гарний, красивий концерт і для молоді, і для дорослих. Для містян та гостей виступали виключно закарпатські гурти, серед яких Siberian Sun. Johnny Wright. Way in Rye. Публіка нас прийняла дуже тепло. Всі сказали, що круто. Сподіваємося, що це не останній наш концерт. І я радий, що наш дебют відбувся саме на Дні міста Іршава. Також на святі зіграв відомий закарпатський гурт 308. Хлопці показали усім, як енергійно і драйвово можна відзначати День міста. Хедлайнером рок-фестивалю був гурт «Без обмежень». До слова, хлопці нещодавно досить успішно зіграли на головній сцені відомого усім українцям шоу талантів. Святкування продовжилося виступами Ужгородського коледжу культури і мистецтв, рок-гурту «Time Air», «Дикі серцем», «Друзі мої» та народного артиста України Степана Гігі і наступного дня. Чого ви очікуєте від вечора? Якихось позитивних емоцій, вражень хороших. Насолоджуємося музикою. Ми з командою одихаємо. Якщо гостям та жителям міста святкування сподобалося, значить усе вдалося, кажуть організатори. Святкування Дня Іршави відбувалось за підтримки народного депутата України Павла Балоги.